Привіт, молодіжь. Мене звуть Федорчук Олексій. Я випускник кафедри ядерної фізики фізичного факультету 2014 року. Після закінчення кафедри я 4 роки робив PhD в Гамбурзі, Німеччина. Наразі чекаю відкриття границь для того, щоб захиститися. Останні 2 роки я працюю в області machine learning. Спочатку як інженер, зараз вже як техлід. І питання, яке я хотів би обговорити в цьому відео, це якраз те, що може вам дати кафедра ядерної фізики, освіта фізика і що ви з цим можете в майбутньому робити. Є такий популярний міф про те, що фізик – це, власне, освіта фізика – це викладач в школі, в кращому випадку в університеті, і це все. Але це не так. Далеко не так. Багато моїх друзів, власне, роблять наукову кар'єру. Вони продовжують працювати як дослідники в різних куточках світу. Є у мене багато друзів, котрі не пішли цим шляхом, і деякі відкрили свої справи в абсолютно різних, інколи не стосуючихся науки або точних наук областях. Я, власне, також не працюю зараз як фізик, я перекваліфікувався в machine learning і зараз повернувся в Україну і чудово себе тут відчуваю. І це не співпадіння, тому що освіта фізика в першу чергу дає не тільки самі знання, а вміння мислити, вміння обробляти інформацію, вміння узагальнювати її в систематичний підхід. Якщо ви будете, скоріш за все, 4 плюс 2 роки, це не малий час, але після того життя буде ваше набагато довше. І ця прекрасна інвестиція в ваш розум, в ваш стиль мислення дасть вам велику перевагу і в конкуренції з іншими людьми, і просто в комфорті спілкування. Ви відчуєте різницю, що було до і що було після, і коли будете спілкуватися з іншими людьми, ви будете відчувати ці додаткові плюшки. Бачите всі за і проти, намагайтеся мислити глобально і подумати, що десь вам освіта у вашому всьому в житті. Пам'ятайте, що крім того, щоб піти на якийсь факультет чи якийсь заклад, крім того, щоб поступити, треба там ще й навчатися, а це дуже важливо, і чомусь багато людей про це забувають. Тож потрібно послухати себе, зрозуміти, що справді вам фізика подобається, бо ви нею будете займатися довго і доволі інтенсивно. Якщо нам не дуже подобається, то немає смислу себе мучити. Але якщо вам подобається, ви ж знаєте, що фізика – це ваше, тоді не треба боятися, в першу чергу, за своє майбутнє, працювати. На фізичному факультеті ви зустрінете багато однодумців, багато цікавих людей, а ваше оточення – це ви майбутньому великою частиною.